Поверніть героїв додому. Хмельничани вчергове прийшли на акцію підтримки українських військовополонених в обласному центрі. 170 хмельницьких учнів запустили повітряних зміїв зі своїми малюнками. Для чого це зробили? Стрільба з лазерної рушниці. В одному із вишів Хмельницького відкрили інтерактивний тир. Хто може його відвідати? Вже більше року ми нічого не знаємо, нічого не можемо почути про нього, як він там, що. Хмельничанка Неоніла, учасниця щотижневої акції «Поверніть героїв додому», говорить про онука, який, розповіла, перебуває в російському полоні. У руках жінка тримає вишитий донькою український прапор і плакат, про який, каже, хотіла б забути. Надіюся, що цей плакат, я більше його при собі не буду носити, що він вернеться додому. Живим, здоровим і неушкодженим. Ще одна учасниця акції Інга розповіла, 11 місяців чекає з російського полону брата. Дуже чекаємо його, віримо в його якнайшвидше повернення з полону і підтримуємо всіма силами всіх рідних, які збираються тут на акції кожну п'ятницю. Хмельницьке – єдине українське місто, за словами координаторки акції Лесі Стебло, жителі якого систематично з 19 серпня минулого року щоп'ятниці виходять на підтримку українців, які перебувають у російському полоні. На сьогоднішню 38-му акцію, розповіла Леся Стебло, прийшли 25 містян. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький. Мішки з насіннєвою картоплею вантажить волонтер Роман Богачаров. Овочі повезуть у село Вірнопілля Харківської області. Чоловік розповідає, це село було під обстрілами. Там проживав батько Романа. Все розбите, люди без світла, живуть на розбитих домівках або взагалі не в селі, десь там в городі. До повномасштабної війни Росії проти України у селі Вірнопілля проживали 750 людей. Жителів евакуювали через бойові дії, розповідає волонтер, керівник громадської організації «Мистецька сотня Гайдамаки» Олександр Попов. За його словами, жителі Вірнопілля повертаються, і волонтери «Мистецької сотні» почали регулярно їм допомагати. 7 березня ми побували там перший раз, подивились ці жахіття, в яких люди починають жити. На даний час це порядка десь 150-200 людей вже живе, повернулися назад. Чому ми взяли саме це село і чому ми ними опікуємося? Тому що зараз від них лінія фронту майже 70 кілометрів. Олександр Попов каже, людям почали допомагати з березня. Цього разу відправляють автомобіль «Шосте». Його завантажують будівельними матеріалами, зокрема ОСБ-плитами та цвяхами. Везуть генератор. Цемент, шифер, то, що треба, скажімо так, то, що зруйновано, трошки хоч якось накрити. Трошки ми веземо картоплі, бараболі, щоб люди могли засадити, тому що господарство в них не розміноване вже. Но є деякі, вони виділяють клаптики землі, де немає осколків, вони, то, що вони бачать. Допомогу повезе волонтер Сергій Верхотуров. Чоловік розповідає, їздить у Вірнопілля вже не вперше. Каже, у село повернулися навіть деякі сім'ї з дітьми. Цього разу волонтери передають ліжечко для дівчинки. Сергій говорить, в яких умовах зараз люди там живуть. На вогнище готують. Потреба є у всьому. І генератори, і балони, і газові маю на увазі, і одежа, і продукти. Все треба. І стройматеріали. На це все якось так от дивитись, тут дуже якось воно боляче, тому що скрізь там ж нема нічого. Ні хатів, ні школ. Олександр Попов каже, щотижня відправляють допомогу в село. Двічі на тиждень передають продукти військовим. Зараз везуть також автомобіль. Це волонтерські збори, це мистецькі збори, тому що ми називаємося «Мистецька сотня Гайдамаки». У нас є хлопці, дівчата, це відомі артисти в Хмельницькому, які роблять концерти, роблять збори. За словами Олександра Попова, волонтери возять допомогу також жителям села Велика Олександрівка, що на Херсонщині. Вікторія Мельник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. У Хмельницькому кооперативному торговельно-економічному інституті відбулось відкриття інтерактивного лазерного тиру. Студентка першого курсу Тетяна Ляшук ділиться враженнями від стрільби. Раніше я тримала мисливську рушницю батьку, також приймала участь в тирі звичайних, колись в школі також
було патріотичне виховання, і я там декілька разів практикувалася. Мені здається, лазерний тир він трошки легше, тому що немає такої віддачі і немає того шуму, який може відволікати і лякати. Керівник відділу навчально-інформаційного забезпечення та технічних засобів навчання Ігор Долгов розповідає про макет зброї. АК-47 абсолютно є по габаритам такий, як справжній. Також складається з пістолету Beretta Elite 2, на яких є лазерні ціли-вказівники для того, щоб здійснювати відповідні постріли. Під час стрільби, каже, можна обрати параметри стрілецької справи – погодні умови, місцевість, види зброї та боєприпасів. Студентка Жанна Пирожук говорить, раніше ніколи не тримала зброї в руках, і такий вид стрільби їй до вподоби. Такий вид тиру дуже цікавий для молоді, адже це не просто там гра чи ще щось, але можна навчитися дійсно стріляти, опановувати різні види стрільби. Це підтримує бойовий та патріотичний дух і дає змогу нам розвиватися. Президент інституту Юрій Телячий розповідає, хто може відвідати тир, окрім студентів. Одночасно тут може перебувати одна академічна група чисельністю до 30 студентів. Навчальні заняття відбуваються в контексті вивчення дисципліни «Захист України», враховуючи сучасну потребу вміння володіння зброєю. Однозначно, що заняття в тирі будуть відбуватися для всіх студентів, всіх академічних груп, всіх спеціальностей. І також, безумовно, для наших викладачів, для наших працівників. Наш тир відчинений безкоштовно для учнів загальноосвітніх шкіл міста Хмельницького. На облаштування тиру витратили 150 тисяч гривень. Це кошти спілки споживчих товариств Хмельницької області, розповів її голова правління Віктор Філіпчук. Тир перший на Хмельниччині, на теренах нашої області, вирішили зробити те, що ми можемо на даний час, це саме маленьке, навчити наших студентів і не тільки військовій справі, це влучно стріляти. Тому цю ідею ми сьогодні і втілили в життя. Валерія Ковальчук, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. Ви коли народжували? 1 травня. Кузовісіньки, що ти там світишся, да? Подобається, не подобається? Очі закрили, каже, не подобається. Ага, і як ви себе почуваєте після пологи, дитинка? Я почуваюся добре, і дитина теж. Задоволені? Так. Всім? Так. Все добре, да? Це породілля Дар'я Сухорук. Каже, це її перші пологи, тому допомога акушерки під час премії була дуже важливою для неї. Пологи пройшли добре, швидко. І акушерка дуже допомагала зі всім і підтримувала, і підказувала, як що правильно робити, як дихати, і зіграла дуже важливу роль. З самого початку вона там підготовлювала, вона там маніпуляції різні там проводила, робила. Уколи ставила там за серцебиттям дитинки, також постійно приходила, дивилася, нам розказала, показала мені особисто, коли в доньки потуги, то між перервами я повинна була заміряти також серцебиття дитинки, слідкувати за серцебиттям. Валентина Куца, акушерка пологового відділення Хмельницького обласного перинатального центру, каже, працює у Хмельницькому обласному перинатальному центрі від початку його заснування. Деколи потрібно побути, вони просять, що побудьте біля мене, якщо немає партнера, і поговорити там. І взагалі, так, психологічна допомога потрібна жінці в пологах. Вона багато, є такі, багато хочуть поговорити. Побудьте біля мене, я хочу з вами поговорити про то, про все, що далі після народження я маю робити з дитинкою. Все їх цікавить. 20 років роботи було немало складних пологів, каже Валентина Куца. Було такий випадок, що перша дитинка народилася, а друга прийшлося в операційну йти. Поперечне там положення, не змогла народитися, йшли в операційну. Буває, що з погляду розумієш лікаря, що зробити, і стараєшся все, як сказала, так і робити. Це вас народився хто? Хлопчик, дівчинка? Дівчинка. Дівчинка. Моя друга дівчинка. А, вже друга дівчинка. Так. Перша чекає вдома свою сестричку з нетерпінням.
Як назвали дівчинку? Соломійка. А ще, каже, інколи батьки просили допомогти вибрати ім'я новонародженим. Є так декілька імен, що вони не можуть вибрати. От і да, запитували, підкажіть, будь ласка, як на вашу думку, яке би краще ім'я підходило моїй дитині? Запитуємо, як називається батько, як, дивлячись, краще звучить ім'я по батькові. Так підказуємо деколи, да, лікар, акушерка, да, таке бували випадки такі, да. На пологах акушерка і лікар – це невід'ємний тандем, каже лікарка-гінекологиня Наталя Мельник. Акушерка, вона більше часу проводить з жінкою, ніж лікар, бо лікар, він є, ну, один, так, на всіх, якби, чергова зміна, а акушерка 90% вона навіть 90, так, з жінкою. І вона частіше з нею контактує, да, більше її якби пізнає, знає, що більш там турбує жінку. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький. Я вважаю, що ми маємо право жити світлим дитинством і світлим майбутнім, що ми маємо право жити без страху. Ці сердечка – це як любов до країни, бо я дуже сильно вважаю, що вона сильна, і я її дуже люблю. А ось ця квіточка, вона росте, і це означає, що як любов до моєї країни з кожним днем росте. ЗСУ настільки сильне, і волонтери, і взагалі у нас така країна класна, що все дуже-дуже швидко закінчиться і що ми переможемо обов'язково. 170 учнів запустили повітряних змій зі своїми малюнками в обласному центрі, розповідає координаторка акції Оксана Ратушняк. Педагогиня каже, приймали участь діти з 3 по 7 класи. Вперше в Україні за підтримки британської команди, яка готує Євробачення, сьогодні відбувається подія, яка називається «Земля, небо, будинок, мрія». Проєкт запуску дитячих повітряних зміїв. Сьогодні діти в Україні, в 4 містах України і в Ліверпулі одночасно о 12:30, це було домовлено один час, підняли у небо свої повітряні змії, на яких вони намалювали свої мрії. І символ Євробачення 2023 року, саме повітряний змій, сьогодні злітає в Україні, адже ми не приймаємо Євробачення, але є його організаторами. Про емоції дітей, які розмальовували повітряних зміїв, Оксана Ратушняк розповідає так. Це неповторні емоції. Вони отримують ці змії в коробочках малесеньких. Як вони складали їх, як вони розмальовували. Вони так чекали цього дня. Обрано 4 міста. Якщо подивитись на карті, вони так і утворюють змія. Це Київ, Львів, Хмельницький і Полтава. Це дуже круті емоції, тому що це є наше дитинство, воно кольорове і потрібно ним насолоджуватися. Аліна Мельничук каже, з першого разу не вдалося запустити повітряного змія в небо. Мені дуже подобається його запускати, адже він так гарно летить. Буває, звісно, не виходить, але нічого страшного, я не засмучуюся. Оце все означає те, що ми хочемо перемоги, оце означає, що ми дуже любимо свою країну. За словами Оксани Ратушняк, одночасно в 4 містах України запустили в небо повітряні змії 500 дітей. Михайло Жила, Юрій Чорний, новини на Суспільному, Хмельницький. Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Документальний авторський проєкт Мирослави Барчук. У Європі не було масштабнішої війни із 45-го року. Уперше, західні та українські інтелектуали розкажуть, скільки насправді триває російсько-українська війна. Зараз це війна, яка закриває вже гештальт. Як українська армія протистоїть російській і руйнує міф про непереможність другої армії світу. Що означатиме перемога України у цій війні? Це остання війна, останній обруч, після якого Україна буде незалежною. Остання війна. Скоро. На Суспільному.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.